Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Для вас у студії сьогодні працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні у нас тема «Дорожня поліція на дорогах нашої області». Що це, нова служба чи, можливо, альтернатива ДАІ? Поговоримо сьогодні і дізнаємося у цій студії. І я рада вам познайомити вас з нашими гостями, які тут сьогодні присутні. Отож, пан Роман Мартинюк, речник управління патрульної поліції у місті Хмельницькому. Доброго дня. Та Ігор Васильєв, інспектор 4-ї роти патрульної поліції у місті Хмельницькому. Добре. Рада вас сьогодні вітати. Працюємо ми для наших телеглядачів. Ну і основне питання – дорожня поліція. Що ж це за служба і які обов'язки входять зараз до поліції дорожньої? Ну, добрий вечір усім глядачам. Перш за все, хочу розставити крапки над «і». Так. Справа в тому, що дорожня поліція від патрульної поліції, від поліції в цілому не відрізняється в принципі нічим. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ніяких там більше повноважень в нас не з'явилося. Менше їх також не стало. Ми діємо також так само в рамках закону України про національну поліцію. Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху і реагуємо на всі повідомлення щодо порушення громадського порядку. На сьогоднішній день в Хмельницькій області ми працюємо на двох напрямках. Це від Вінницької області до міста Хмельницький. І від Тернопільської області також до міста Хмельницький. Також наше підпорядкування на сьогоднішній день передано пост Вітівці, в селищі міського типу знаходиться, на якому постійно, стаціонарно знаходиться наш наряд, який там чергує, патрулює і дивиться за порядком. Зупиняємо транспортні засоби виключно, також хочу всіх водіїв повідомити, виключно на підставі лише статті 35 закону України про національну поліцію, яка нам дає 9 підстав для зупинки таких транспортних засобів. Які вони? Ну, перш за все, це порушення правил дорожнього руху. Так. Це основна і номер один, її мають всі запам'ятати. Друге, це обов'язково є якісь наявні підстави вважати, або видимі підстави, що транспортний засіб має технічні несправності. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія або його пасажирів стосовно якоїсь дорожньо-транспортної пригоди, або кримінального чи адміністративного правопорушення, свідка якого вони є, а могли би бути. Якщо також є інформація, що водій або його пасажири причетні до дорожньо-транспортної пригоди або до кримінального чи адміністративного правопорушення. Можливо, якщо є інформація, якщо транспортний засіб або його вантаж є знаряддям або об'єктом вчинення такого кримінального або адміністративного правопорушення. Якщо уповноважений орган обмежив рух транспортних засобів. Далі. Влучення свідків, як мінімум. Тут це, да, в будь-якому випадку, для надання допомоги учасникам дорожнього руху, поліцейським, у оформленні матеріалів про дорожньо-транспортні пригоди або про адміністративне правопорушення. Тобто, ну, там 9 пунктів, це перелік вичерпний. Інших немає. А як працюватиме? Вони чергуватимуть пости? Чи це будуть рухливі екіпажі? Взагалі, скільки людей зараз працює? На сьогоднішній день з управління патрульної поліції у місті Хмельницькому задіяно в цілому 28 чоловік для несення служби на тих напрямках, яких я зазначив. По 7 чоловік чергує кожної зміни. Тобто ми несемо службу так, як і у місті Хмельницькому, цілодобово. Днівна зміна, нічна зміна. Постійно 3 поліцейських знаходяться на посту Вітівці. І є 2 рухомих екіпажа. Тобто один з них – це тернопільський напрямок, і один з них – вінницький напрямок. А скільки взагалі, яку протяжність дороги зараз дорожня поліція? 74 кілометри від Хмельницького до Тернопільської області і 76, по-моєму, до Вінницької області. Взагалі вистачає зараз людей? Ну, вистачає. Хотілося б більше людей для забезпечення. А стаціонарні пости ще, крім Вітівець, десь будуть? Чи, ну, вони плануються, принаймні, що, можливо, вже є? Взагалі, ви знаєте, ми так рахуємо, що логічно було б, якби всі дороги були в підпорядкуванні патрульної поліції, і на всій трасі були і патрульні автомобілі патрульної поліції, і всі пости були якраз за патрульною поліцією. Поки що в нас тільки один є стаціонарний пост, але
В майбутньому ми надіємося, що все ж таки всі пости будуть передані саме патрульній поліції міста Хмельницького по нашій області. Але все ж таки дорожня поліція відрізняється від патрульної? Ну, в будь-якому випадку має бути хоча б трошки інші повноваження, чи їх має бути більше, адже дорога – це дорога, а патрульна поліція загалом, ну… Більш широкий спектр, напевно. Ви розумієте, у нас в Хмельницькому теж є дорога, аналогічна траса, як і за містом. Тому повноваження у нас не менше, не більше мається на увазі в дорожній поліції. Ми аналогічні патрульні поліцейські. Тобто в нас повноваження такі самі, як і в патрульних поліцейських, так само і в дорожній поліції. Хочу додати, основна відмінність дорожньої поліції, патрульної поліції від колишньої системи підходу до забезпечення безпеки дорожнього руху, за те, що з'явилися рухомі екіпажі, які постійно курсують по своїх маршрутах. Це дає можливість іншим водіям бачити наявність поліцейського патруля, менше порушувати, оскільки насправді це дуже складні ділянки. Зараз, наприклад, тернопільський напрямок має до 10 небезпечних поворотів закритих, і розмітка, яка попереджає про те, що заборонено, наприклад, там об'їзд здійснювати. Але при відсутності екіпажу, так, нас всі порушують, там поспішають кудись. Коли бачать екіпаж, рівненько вистраюються і їдуть. Тобто, хоча б в той момент, коли патрульний екіпаж їде, це вже гарантія того, що в цей час ДТП вже не відбудеться. А це основне завдання – зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і взагалі дорожньо-транспортних пригод. Тобто, це і є відмінність – наявність рухомих екіпажів. Дякую. За словами заступника голови Національної поліції України Костянтина Бушуєва, на сьогодні зареєстровано у парламенті ряд змін до законопроєктів, які мають дозволити поліції реалізувати проекти автоматичної фіксації правопорушень. Чи зараз діють вони? Ні, зараз не діє, тому що законопроект не підписаний, навіть ще не розглянутий. Тобто ми не маємо зараз права фактично притягнути до відповідальності адміністративного водія за те, що він навіть порушує там якісь правила дорожнього руху, і це зафіксовано виключно на камеру. Ми можемо притягнути тільки водія. Дякую, саме. Пане Роман. Ми зараз до засобів фіксації повернемося. У нас є телефонний дзвінок, хочемо почути нашого дозвонювача. Доброго дня. Алло. Алло, я пану поліціянтам хочу задати запитання. Так, давайте. От розказують, що такі дуже гарні, пушисті, поліція, вся. А в Старокостянтинові дітей понабирали, яких сіли за кермо машини поліцейської, летять по городі під сотню, перед пішохідним переходом тормозить, 3 метри тормозна полоса. Через півгодини під'їжджає до магазину, стоїть крутий мерз, а рядом запорожець. То для водія запорожця розказує, що не положено тут ставати, а для водія мерса ні слова. Скажіть, будь ласка, чітко ваше питання, щоб ми зрозуміли. То для чого ця поліція не може зрозуміти? Дякуємо вам за дзвінок, дякуємо за вашу реакцію. Пане Роман, це, напевно, більше до вас. Не зовсім по темі, але нарікають, що дуже молодих. Я думаю, питання якраз по темі. Це якраз відмінність поліції, яка була, міліції, яка була, і патрульної поліції. Справа в тому, що в нас немає патрульної поліції в місті Староконстантинові. Там немає патрульної поліції взагалі. А розумієте? Хто там працює? Там працюють групи швидкого реагування і перетестовані співробітники поліції. Немає там патрульної поліції. Тому це питання, воно адресоване до взагалі системи, але не до патрульної поліції. Я вас запевняю, що якщо і коли там будуть патрульні поліцейські, таких питань взагалі не буде виникати. Дякую. Я нагадаю ще раз нашим телеглядачам, що ми працюємо сьогодні у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання до наших гостей, а можливо не тільки питання, а ще якісь емоції, чимось хочете поділитись, телефонуйте по темі, задавайте питання. Телефон бачите на ваших екранах. А ми продовжимо нашу розмову з приводу засобів фіксації. Якщо зараз немає змоги ними користуватись, як тоді відбувається процес взагалі фіксації порушення, як потім довести провину порушника? Перш за все, потрібно мати або свідків події, або самому стати свідком порушення правил дорожнього руху. Тобто, коли патрульний бачить, що водій перетинає подвійну суцільну лінію, коли він паркується в місцях, де це заборонено, коли робить обгін з порушенням правил дорожнього руху або будь-яке інше правопорушення, він це бачить на власні очі, в нього є фото, відео, доказ. Тоді ми маємо право притягнути цю особу до адміністративної відповідальності. Або навпаки, коли в нас є два свідка, які бачили, в яких є доказ скоєного правопорушення іншої третьої особи, і вони можуть зателефонувати на 102, надати свої письмові докази, надати відео або фотодокази, і ми аналогічно можемо притягнути до відповідальності.
Але якщо навіть якась камера там знімає автомобіль, ми не можемо притягнути водія до відповідальності, адже, по-перше, його не видно, хто керує цим транспортним засобом, а власника автомобіля не маємо права юридично притягнути до відповідальності. Тобто, поки що так. Тобто ми можемо говорити про те, що на дорогах є поліція, і якщо, не дай Бог, щось стається, це перша людина, до якої потрібно звертатись, так? Так, звісно. Тобто ми зараз виховуємо більше громадськість саму, аби патрульна поліція, дорожня поліція краще співпрацювали і могли набагато більше зробити всі разом і усунути там більше ДТП чи, можливо, інших якихось, так? Так, зараз чинне законодавство, по-перше, передбачає тісну співпрацю з громадськістю, а по-друге, змушує нас працювати в одному напрямку разом, тому що нам потрібна допомога громадян, їхні пояснення, їхні свідчення. Їм аналогічно потрібна наша допомога, щоб ми оформили ці матеріали та притягнули порушника до відповідальності або зробили так, щоб він більше не порушував і вирішив всі питання. Дякую. І скажіть, будь ласка, які результати роботи маємо вже зараз? Якщо дивитись на цю трасу М12, цей відрізок, то з початку роботи дорожньої поліції 12 числа поточного місяця було винесено близько 200 постанов за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, це порушення правил обгону, порушення правил перетину суцільної лінії та інші правила дорожнього руху. Щодо п'яних водіїв, то було зафіксовано 2 водія, які керували своїм транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це досить небагато, так, але ви розумієте, 9 причин, які дозволяють нам зупинити водія. І відсутність причини зупинити, щоб перевірити водія на стан алкогольного сп'яніння, або причина перевірити водія, адекватність його поведінки на дорозі, адже ви знаєте, що водії можуть рухатись великою швидкістю, а через те, що в нас немає засобів вимірювання швидкості, ми не маємо права притягнути до відповідальності. Тому і зупинити такі транспортні засоби можемо виключно по причині профілактики. Угу. Саме це і зменшує кількість виявлених водіїв в стані алкогольного сп'яніння. Угу. В місті, наприклад, з початку року водіїв було 600 таких виявлено. А тобто, через ми можемо говорити, що через брак оцих, в принципі, більше навіть не повноважень, а ресурсів, все ж таки менше справ робимо потрібних на дорозі, менше виявляємо саме порушників, які можуть, в принципі, спричинити потім ДТП і надалі. Це не зовсім так, тому що, наприклад, за цей період, поки ми працюємо на трасі М12, сталося тільки 2 ДТП з потерпілими. Ми бачимо вже суттєве зменшення кількості ДТП саме на цій ділянці дорозі, навіть через профілактичну роботу, яку роблять наші пасивні маячки. Тобто, коли вони вімкнені, люди вже бачать. Це, по-перше, психологічний фактор. І той факт, що люди знають, що там є патрульна поліція, дорожня поліція, вони вже бояться сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Тому це вже так пасивна реакція, як ми бачимо, на зміну. Це, до речі, дуже така цікава інформація. Ще хотіла б вашу думку запитати. От скільки я читала коментарів і відгуків в інтернеті, так трохи скептично сприйняли нову дорожню поліцію і кажуть так у лапках, що вона беззуба, що мало повноважень все ж таки надали і що цим питання не вирішиться. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, потрібна інша законодавча база, потрібно змінювати там кодекси і закони, чи все ж таки все ми робимо правильно? Перш за все, дійсно, повноважень у нас досить мало для того, щоб виявити правопорушника, притягнути його до відповідальності, зробити все те, щоб він більше не порушував. Більшість штрафів є досить замалими. Там 255 гривень, 425 гривень – це не той штраф, який буде мотивувати людину не порушувати. Як ви бачите, навіть великі штрафи, наприклад, 10 200 гривень рік позбавлення права керувати автомобілем для водія, який керував в стані алкогольного сп'яніння, не робить бажаного успіху, тобто не мотивує людей не порушувати. Адже вони знають, що через деякі колізії в законі їхні адвокати можуть розвалити цю справу в суді. Не через те, що патрульні не можуть правильно оформити матеріали. Вони оформляють матеріали правильно. Півтора роки – це більш ніж достатньо часу для того, щоб навчитися правильно заповняти усі необхідні матеріали. А через те, що наше законодавство має підводні камні. Якщо їх усунути, а це буде мотивувати збільшувати в будь-якому випадку повноваження патрульно-поліцейських, тоді такі нюанси будуть закриті, і ми зможемо притягати всіх до відповідальності тих порушників, які дійсно порушують правила дорожнього руху і наражають на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Угу. Дякую, пане Роман. У нас зараз є дзвінок, а потім доповнимо. Доброго дня, ви в ефірі, слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я хочу все подякувати хлопцям за їх нову роботу. Яку, ви розумієте, коли вони навіть бувають вибачають за правопорушення, то дають допомогу. Видно одразу, що люди на своєму місці. А далі говорять,
що молоді там хлопці понабирали, ну то почекайте, для чого щось треба потрібно починати. Як є така чого-то дефіна, до чого треба починати. Тобто можна їм тільки побажати все найкращого, легких змін, поменше протоколів, напевно, адміністративних таких правопорушних. І ну, все, все найкраще. Дякую вам, хлопці, за вашу допомогу. Дійсно, допомогу панських сім, дійсно, єврейської поліції, яка, яку коли бачиш, аж настроєння піднімається, тому що знаєш, що тебе завжди захистять. Все найкращого, хлопці, тримайтесь. Дякуємо вам велике, дякуємо за вашу реакцію, за ваші емоції. Вам слово. Я хочу подякувати навіть не за запитання, а за побажання. Ми будемо старатися, і для вас ми працюємо. Насправді, от, що я побачив, працюю я патрульній поліції вже не з 12 числа цього місяця, а вже півтора року. Я багато бачив. Бачив, як ми починали працювати, яке було відношення до нас. І хочу сказати, що я дещо здивований, що от зараз ми вийшли на трасу. І, в принципі, люди відносяться набагато краще, ніж відносилися до нас, коли ми виходили працювати в місто. Коли ми зупиняємо водіїв там, за некористування там, паском безпеки, да, за що взагалі передбачено там, попередження, водії дякують, водії дійсно з посмішкою нас зустрічають. Ми їх намагаємося зустрічати виключно з посмішкою, нагадувати їм про те, що їх там вдома чекають. Тобто люди більше задоволені, що нарешті на трасі з'явився підрозділ якийсь новий, з тими повноваженнями і з тим підходом до роботи, який був саме регламентований у патрульній поліції. Тому що наше основне взагалі покликання – це допомога громадянам, допомога у здійсненні їхніх конституційних прав і так далі. Тому прошу всіх дійсно слідкувати за правилами дорожнього руху, а особливо користуватися паском безпеки, тому що на трасі це дуже важливо. Дякую. І пане Роман, хотіла би продовжити далі також з приводу питання про те, що, можливо, не всі повноваження маємо. От, в принципі, забрати права, дорожня поліція має право чи ні? От в людини, яка там, які відповідають кодексу чи ні? От зупинити і... Аналогічно, як і патрульні поліцейські, так і патрульні поліцейські, які виконують функцію фактично дорожнього патрульного поліцейського, вони мають право забирати права водія в декількох випадках. Наприклад, коли сталося ДТП. Якщо санкція статті передбачає вилучення прав, то дійсно вони можуть збирати права, виписати тимчасовий талон, з яким водій вже піде до суду, і суд вирішить, що приймати. Тобто або вилучати права, або позбавляти водія права керувати, або ні. Аналогічно, якщо водій в стані алкогольного сп'яніння. Як ви знаєте, санкція передбачає відразу позбавлення права керування мінімум на рік, якщо це було вперше, і штраф. Тому так, інспектор може забрати права, видати тимчасовий дозвіл на керування транспортним засобом до того часу, поки справа буде розглядати суд. Дякую, пане Роман. У нас є ще один дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Алло, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Моє питання до працівників поліції. Як ви плануєте боротися з водіями великовагових транспортних засобів? Дякую. Зокрема, на автодорозі М-12. Як ви будете боротися з водіями великогабаритного транспорту? Відповідальність є за негабаритні, за перевезення негабаритних вантажів. І також є відповідальність щодо відповідальної особи, яка супроводжує такі вантажі. Але я би трошки не так назвав, що значить боротися. Ми не боремося, ми допомагаємо, перш за все. Тобто бувають навіть випадки, що зараз от проходять М-12, до речі, проходить траса, там дуже багато сільськогосподарських підприємств. І іноді навіть до нас звертаються з таким проханням, що їм необхідно переїхати з поля на поле. Так? І ми з задоволенням допомагаємо їх, таким чином ми забезпечуємо безпеку інших учасників дорожнього руху. Тобто боротися, я вважаю, треба нам з нетверезими водіями. А з негабаритними транспортними засобами, якщо людина має всі відповідні дозвола, вона має повне право пересуватися проїзною частиною і з усіма дотриманням правил дорожнього руху. Я так розумію, питання ще було про далекобійників, які свої фури загружають по невстановлену норму. Для цього у нас є тісна співпраця з працівниками Укртрансбезпеки, в яких є спеціальні вагові віса, де, в принципі, так, ми можемо перевірити, чи їхній автомобіль, згідно чинного законодавства, везе грузу не по настановлену норму максимально. Дякую, пане Роман. Ще в мене така є інформація. Заступник начальника департаменту патрульної поліції Олександр Білощицький зазначає, що поліцейські слідкують не лише за порушеннями на дорогах, але й реагують на повідомлення про громадські правопорушення.
Прокоментуйте, будь ласка, як саме діє дорожня поліція. Тут потрібно звернути увагу на те, що коли людина в телефоні на 102, дійсно виклик приходить до патрульної поліції вперше, якщо вона знаходиться на території міста Хмельницького. Щодо області, там є спеціально створені групи швидкого реагування, які саме слідкують за громадською безпекою та, в принципі, за дорогою поза населеним пунктом міста Хмельницького. Дорожня поліція міста Хмельницького слідкує виключно за трасою М-12 на відрізку, який вже був зазначений. Але якщо патрульні побачать, що коїться щось таке, яке необхідно втрутитися, там розбій, грабіж, по гарячим слідам затримати злочинця, то дійсно вона може відреагувати. І якщо виклик буде терміновий, то переадресують найближчому екіпажу, навіть дорожній поліції, який відреагує в ту саму хвилину. Дякую. Є що додати, пане? Так, пост Вітівці, наприклад, знаходиться в такому місці, де біля нього знаходиться дуже багато мотелів і кафе. То от на практиці вже з 12-го числа роботи патрульної поліції на трасі М-12 був випадок, коли громадяни звернулися з тим, що там особа знаходиться в п'яному вигляді і порушує громадський порядок. От така особа була затримана, в неї були складені відповідні адміністративні матеріали. Тобто на порушення громадського порядку ми реагуємо так само, як і всі працівники Національної поліції. Потрібно зрозуміти, що поліцейський ніколи не може сказати громадянину: ні, я не буду розглядати твою справу, ні, я не буду розглядати твою скаргу. Він зобов'язаний відреагувати. Якщо до нього приходить люба особа і каже: мені потрібна твоя допомога, то не потрібно вказувати, навіть ким ти працюєш. Ти можеш бути працівником апарату, можеш працівником дорожньої поліції, патрульним поліцейським. Ти відреагуєш. Тому що, по-перше, це передбачено згідно чинного законодавства, а по-друге, це позиція людини, яка пішла служити саме до патрульної поліції міста Хмельницького. І, в принципі, до патрульної поліції взагалі України. Дякую. І ще є таке питання. У соціальних мережах така низка питань склалася, хочу їх задати вам. Оскільки водію на дорозі потрібна і медична консультація, і технічна консультація, деякі там допомога з пожежогасінням, усунення слизької дороги, так, або попередження про те, що обережно там ожеледь. Чи такі функції може виконувати дорожня поліція, чи люди проходять якесь навчання, оскільки, до прикладу, медична консультація, медична допомога, там, причому швидка допомога, так, вона потрібна на дорозі завжди, напевно. Про випадки, думаю. До медичної допомоги працівник патрульної поліції може надати будь-який. Ми пройшли відповідну підготовку і вдосконалюємо її майже постійно, тобто з нами проводяться заняття. Щодо іншої будь-якої допомоги, то вона проводиться постійно. Взагалі кожен патрульний автомобіль обладнаний і має в комплектації все необхідне, що може знадобитися на трасі. Це і знаки аварійної зупинки, і світловідбиваючі жилети, тобто має, що і аптечки, і вогнегасники, тобто все те, про що ви говорили. Наприклад, на сьогоднішній день так само вже були випадки, коли зараз проводяться дорожні роботи. Ну, на покращення, так би мовити, умов. Ми, коли патрулюємо, ми обов'язково зупиняємося, обов'язково при цьому намагаємося забезпечити безпеку дорожнього руху. Тому що закриті повороти, підйоми, спуски, водій може бути неуважний десь. На жаль, ми не вимірюємо швидкість, і ніхто її поки що не вимірює, тому водії перевищують швидкість, вилітають з поворота, бачать вже перед собою дорожні роботи. Так? Може статися ДТП. Тому ми обов'язковому порядку зупиняємося, забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Надаємо допомогу будь-якого характеру, якщо вона необхідна. Якщо я тому зараз всім телеглядачам, водіям і громадянам кажу, якщо буде необхідність, не дай Бог, обов'язково телефонуйте 102, зупиняйте патруль, під'їжджайте на пост. Я вам даю гарантію, що жодний поліцейський екіпаж вам ніколи не відмовить надані вам будь-якої допомоги, будь-якої. Тобто навіть там сервісної, в плані, у нас є всі номери телефонів всіх відповідних служб, які знаходяться в районі, в Хмельницькому, в області. Ми можемо не дати вам телефон навіть приймальні голови обласної ради, якщо буде необхідно. Тобто... Але все ж таки, окрім того, що не відкажуть, мають вони теоретичну і практичну базу знань, які потрібно? Ну, з домедичної допомоги 100%. А решту, яку ви маєте на увазі, яку ми маємо ще пройти підготовку? Що ви маєте на увазі, якщо, наприклад, у водія відвалилось колесо, потрібно йому допомогти замінити колесо? Так, звісно, всі ми водії, всі можемо допомогти, якісь основні моменти. Якщо потрібна все ж таки допомога там майстра, там електрика, ще щось, ми можемо допомогти або відбуксувати автомобіль, або викликати евакуатор, до прикладу. Тобто, в будь-якому випадку ми будемо знаходити всі шляхи, щоб вирішити це питання. Є багато ситуацій, які вже були, і де ми
допомагали громадянам, як із підкачуванням колеса, аналогічно, коли у водія були серйозні такі неполадки з автомобілем, ми допомогли відкачати його автомобіль на узбіччя та викликати все ж таки евакуатор, тому що водія просто не було навіть телефону служб, які можуть йому допомогти. Він опинився взагалі, я вибачаюся, в іншій області, тобто тримав курс десь у бік Києва. Ми зупинились, бачимо посеред дороги. В нього просто колесо відпало і все. Силами нашого ми також зв'язалися. Ну, оскільки автомобіль був немаленький, нам знадобилась не тільки допомога цього водія і членів там мого екіпажу, а й залучили працівників вже районного відділу. Вони так само приїжджали повз. І ми той автомобіль просто відштовхали як мінімум вже на узбіччя, що не дало можливості створити іншу якусь ситуацію на цій ділянці. Також була в нас ситуація, в нас впало дерево поперек траси, причому це було також десь в ранішній час до світанку. І водії, і добре, що ми от патрулювали, в чому саме відмінність. Ми побачили це, одразу виставили всі необхідні знаки, залучили ще додатковий екіпаж з посту, щоб з двох сторін нас було здалеку видно. Вже якісь свої ноу-хау робимо, наприклад, наші там ліхтарики вставляємо в конуса, включаємо їх, таким чином наші конуса світяться. От, викликали МНС. МНС, хочу теж подякувати, дуже швидко відреагували, приїхав їхній наряд, розпиляли ту вишню і за півгодини рух було відновлено. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефонуйте з вашими питаннями та, можливо, думками. Телефон зараз бачите на екрані, отож долучайтесь до розмови. А хотіла також запитати, для того, щоб поставити все на своє місце, розкажіть, будь ласка, яка візитівка людини з дорожньої поліції, яка зупиняє так автомобіліста? Що необхідно зробити, як представитись? Працівник патрульної поліції, як в місті, так і на дорозі. В будь-якому випадку, зупиняючи транспортний засіб, зобов'язаний озвучити перш за все причину зупинки такого транспортного засобу, представитись і повідомити особі про те, що ведеться відеозапис нашої розмови, оскільки кожен поліцейський має при собі нагрудну відеокамеру. От. Після чого вже водій зобов'язаний йому пред'явити всі документи, на якій підставі він керує транспортним засобом, якщо є необхідність, на документи на вантаж і так далі. Тобто це обов'язково. Є що додати, пане Руслане? Ні, все вичерпно. Я знаю, що зараз проводиться набір у патрульну поліцію. А якими кадрами ви будете поповнювати от саме дорожню поліцію? Але ж з часом вже ж я, ну, буде збільшуватися і обсяг роботи, і кількість людей, які будуть працювати у цьому відділі. Зараз, на даний час, всі співробітники дорожньої поліції – це є співробітники патрульної поліції. І надалі, коли в нас буде поповнення, 104 вакантних місця, як ви знаєте, у нас є, аналогічно будуть змішуватися і нові, та і вже діючі співробітники будуть, скоріш за все, якщо будуть все-таки розширені траси, відправлятися саме у дорожню поліцію. Але це і такі самі аналогічні патрульні поліцейські, ті самі права та обов'язки. Тобто тут не буде ніяких незручностей для усіх працівників. Тобто дорожня поліція – це як підвищення йде, чи це просто якось треба все ж таки практичну базу здобути? Ви розумієте, в дорожній поліції набагато важче працювати в плані того, що в тебе набагато менше підтримка колег, тому що менше екіпажів. Якщо дуже часто трапляються такі ситуації, коли дійсно потрібна допомога інших екіпажів, коли буйні громадяни в стані алкогольного сп'яніння починають робити опір, тиск на працівників патрульної поліції. І коли в місті є таких екіпажів 15-20, набагато більше навіть моральна підтримка. Ти чуєш цю підтримку своєї дійсно родини. На трасі таких екіпажів набагато менше. Тому психологічно набагато важче працювати на трасі для нових співробітників, чим для тих, хто вже пройшов бойове хрещення. Так? Скажіть, будь ласка, який розвиток цей відділ, ця служба має на майбутнє? Тобто, як має розвиватись, як мають бути надалі, в першу чергу, що буде там збільшуватись, кількість патрулів, кількість фіксованих там місць, так, стаціонарних постів. Можливо, є все ж таки якісь напрацювання наперед, коли ж все ж таки будуть якісь допоміжні засоби фіксації. Тобто, як надалі має ця структура розвиватись в нас в області і в Україні загалом? На жаль, у нас немає точної інформації, які плани на майбутнє саме у патрульної поліції та взагалі. Пане Роман, я вас на хвилинку переб'ю. У нас є телеглядач, лишилось пару хвилин. Давайте, щоб ми все встигли. Алло, ми слухаємо вас. Алло. Так, так, ваше питання. Зробили двосторонній рух по Вайцлера в кінці. Але стоянка з двох боків. І хто на базар, на ринок піде,
паркуються там з двох боків. І не можна, пробки постоянні, не можна поставити знак з одного боку, що стоянка заборонена. Дякуємо вам за ваше питання. Пане Роман, це, напевно, до вас. Ви розумієте, коли є якісь проблеми у громадян, вони повинні про них говорити. Так, ефір – це досить гарний підхід для того, щоб повідомити патрульних поліцейських, для того, що є якась проблема на тій чи іншій ділянці. Але набагато краще, коли це все ж таки письмове звернення. Тому, якщо ви бачите якусь недоцільність в організації вулично-шляхової мережі в нашому місті, у нас є спеціальний відділ, який реагує на всі такі звернення. Я особисто передам це повідомлення в цей відділ. Але якщо громадян якісь інші питання щодо організації, покращення, можливо, якісь вони хочуть запропонувати, з письмовою повідомленням через нашу канцелярію усі звернення будуть опрацьовані. Тому тут немає ніякої проблеми. Дякую, пане Роман. І хотілося б ще стисло отримати відповідь на попереднє питання. З приводу розвитку. Так, щодо розвитку, ми не володіємо достовірною інформацією, яке бачення в керівництво, в Києва про розвиток і патрульної поліції, поліції загалом. Але буде логічно, якщо у всіх трасах міжнародного значення все ж таки будуть курсувати екіпажі патрульної поліції, і всі пости, які є в області, будуть забезпечуватись охороною саме працівниками патрульної поліції. Але це поки що тільки, напевно, в планах, тому зараз ми не можемо говорити про те, як воно буде надалі. Але поки що ви очікували? Як ви оцінюєте ситуацію? Хотілося б вашу думку почути. Взагалі тут потрібно розуміти позицію людей, що хочуть люди. Якщо люди на трасі М-12 нас зустріли як родину, то я гадаю, на інших трасах аналогічно люди будуть потребувати патрульної поліції, і якщо вони потребують, то це буде. Дякую, пане Роман. Пане Ігорю? Ви маєте на увазі, що я хочу побажати? Які ваші побажання до майбутнього розвитку? Я впевнений, що всі траси міжнародного, національного і державного значення у нас будуть забезпечувати безпеку дорожнього руху виключно працівники патрульної поліції, тому що це все ж таки новий підрозділ в системі МВС, нові люди з іншим підходом до роботи, тому я просто в цьому впевнений. Але для цього потрібен час. Не рік, не два. Бачите, коли навіть запрацювала патрульна поліція в місті Хмельницькому, то за один місяць не можна було зробити ніяких висновків. Тому зараз ми взяли під свою відповідальність, перш за все, траси. Впевнені, що будемо збільшувати кілометраж і обсяг цих доріг. І думаю, що за якийсь час люди побачать, що дійсно зміни відбуваються. З приводу нового відділу, нової служби, чи працюють старі кадри зараз у дорожній поліції? Ті, які раніше працювали, до прикладу, в ДАІ? Якщо ви хочете дізнатися, дійсно є таких 4 працівника. І це достойні люди. Вони пройшли повністю аналогічний відбір, не переатестацію, а повністю такий самий відбір, як, наприклад, навіть я, який ніколи не працював в органах правоохоронців. І ви розумієте, вони не тільки діляться опитом, вони допомагають нам з практичною базою того, що ми не могли б, наприклад, вивчити навіть за ті 2,5 місяці роботи. Тому такі кадри вони повинні бути. Це перш за все, а по-друге, вони пройшли всі етапи, так само, як ми, і заслуговують працювати. Дякую, пане Роман. Передавати досвід завжди потрібно, особливо, якщо його маєш. А на такій позитивній ноті ми закінчуємо сьогодні наш ефір. Дякуємо всім, хто був з нами, і гарних вихідних. На сьогодні все.